Олександр Волков. Урфін Джус і його дерев'яні солдати. Частина друга. Новий задум. Завоювати блакитну країну Джусові вдалося дуже легко. Према Кокоса і його робітників було захоплено зненацька. Вони навіть не намагалися чинити опір лютим дуболомам і відразу визнали себе переможеними. Державний переворот вдався. Урфін Джус став повелителем великої країни жувунів. За 2 роки до того в чарівній країні стався землетрус. Шлях до Смарагдового міста перетнули 2 глибоченних провалля, і зв'язок між містом і країною жувунів було перервано. Під час подорожі до Смарагдового міста Еллі та її друзі перебралися через провалля, та це коштувало їм чималих зусиль. Боязким жовунам такий подвиг був не до снаги. Вони сиділи вдома, задовольнялися тими новинами, які приносили із краю в край птахи. Підслухавши пташині розмови, найобізнанішими виявилися сороки. Жовуни дізналися про те, що Гудвін кілька місяців тому покинув чарівну країну, залишивши своїм наступником страхопуда мудрого. Дізналися вони також, що фея вбивчого будиночка, котру жовуни полюбили за своє визволення від Гінгеми, теж повернулася до себе на батьківщину. Знав про все це й Урфін Джус. Новини дійшли до нього від Гуамоку, а тому розповіли лісові сови й погачі. Коли Урфін почув про це, колишній столяр, а тепер правитель блакитної країни жовунів, задумався. Йому здалося, що настала слушна мить, аби здійснити свою мрію і захопити владу над Смарагдовим містом. Таємнича особа Гудвіна і його дивна здатність перетворюватися на різних звірів і птахів лякали Урфіна Джуса. Та теперішній правитель Страхопут був йому не страшний. Щоправда, Урфіна дещо бентежило прізвисько Мудрий, яке дав Страхопутові Гудвін. Та Урфін казав Пугачеві так: «Припустимо, що Страхопут і справді мудрий, зате я сильніший, що він вдіє зі своєю мудрістю, коли у мене могутня армія, а в нього один однісінький довгобородий солдат. Хоч він і має надійного союзника залізного дроворуба, та той не встигне прийти на допомогу. Вирішено, йду завойовувати Смарагдове місто». Гуамоко схвалив план повелителя. Армія Урфіна Джуса вирушила в похід. Даремно грізний завойовник сподівався, що його войовничі задуми залишаться таємницею для Страхопуда. Ті самі птахи, які розбовкали в країні жовунів останні новини Смарагдового міста, принесли в місто тривожну звістку про те, що на його мирних жителів насувається лихо, іде армія могутніх дерев'яних солдатів на прізвисько Дуболоми, і веде їх колишній столяр Урфін Джус, який уже поневолив країну жовунів. Кілька десятиліть існувало Смарагдове місто, і ще жодного разу йому не загрожувало вороже нашестя. Коли містом керував Гудвін, усі вважали його непереможним чарівником, тож ніхто не наважувався йти на нього війною. «Я, звісно, нікчема, порівняно з Гудвіном великим і жахливим», – сумно міркував Страхопут. «Тільки-но я став правителем, і ось уже на Смарагдове місто суне ворог. Та я не здамся без бою». Страхопут скликав військову раду. На цій раді були довгобородий солдат Дін Гіор, вартовий брами Фарамант, ворона Кагікар, та сама, що натямила Страхопута здобути мозок. Відтоді вона стала його найкращою подругою і порадницею. І декілька вельможних містян. Після короткої доповіді про плани Урфіна Джуса, Страхопут сказав: «Добре, що ми дізналися про небезпеку. Марнувати час не можна. Слід готувати міцну оборону. Шановний Діне Гіоре, я призначаю тебе фельдмаршалом наших збройних сил». Фельдмаршал спішно поділився своїми міркуваннями. Він сказав: «Я терміново зберу майстрів, і вони вже сьогодні почнуть піднімати міські мури у вразливих для нападу місцях. Ми обшиємо ворота залізом, аби їх не можна було протаранити. Я накажу спеціальним командам тягати на стіни якомога більше каміння і важких колод. За потреби ми навіть виколупаємо смарагди з міських бруківок.
«Дуже передбачлива програма, дуже!» – із захопленням сказав страхопут. «Одразу видно великого теоретика військової справи. Тож берися до роботи. А тебе, шановний Фараманте, я призначаю начальником з постачання провіанту». Фараманте оголосив свій проект дій. «Я негайно відряджу продовольчі загони на всі ферми», – сказав він. «Ми зберемо в місті запаси борошна, олії, сиру, яєць, гнатимемо худобу і заготуємо для неї сіно. Ворог може стояти під стінами хоч цілий рік, та він не заморить нас голодом. Жінок і дітей ми відправимо вглиб країни, аби позбутися зайвих їдців». «Пречудовий план, дуже!» – схвалив страхопут. «Виконуй! Тебе, шановна Кагікар, я призначаю начальником зв'язку. Гадаю, тобі із твоїми сильними крилами така посада буде до душі». «А вже ж, я впораюсь із цим краще за всіх», – вигукнула Кагікар. «Я розішлю птахів із міста до країни жовунів, і цим каналом зв'язку ми отримуватимемо найточніші відомості щодо просування ворога. Крім того, я відряджу крилатих гінців до залізного дроворуба. Нехай поспішає до нас на допомогу». «Браво, браво! Я не помилився у виборі помічників. До роботи, Кайкар!» Вона одразу випрукнула у відчинене вікно, а правитель звернувся до містян. «Вам, друзі, доведеться стати простими бійцями за свободу рідного міста». Містяни з ентузіазмом відгукнулися. Особливо старався Руф Білан, кремезний чолов'яга з круглим багровим обличчям. Він кричав і розмахував руками навіть тоді, коли всі інші вже мовчали. Страхопут гідно мовив: «Я не дякую вам, друзі, за ваші патріотичні почуття. Захищати рідне місто – це ваш священний обов'язок. Тож годі говорити, до справи». І усі пішли туди, де їхня допомога була найбільш потрібна. Так зникла надія Урфіна Джуса захопити Смарагдове місто зненацька. Через 3 дні прискореного походу дерев'яне воїнство підійшло до першого провалля, що перетинало шлях, вибрукований жовтою цеглою. Тут із доболомами трапилася несподівана пригода. Дерев'яні солдати звикли крокувати рівною місциною, тож провалля не здалося їм небезпечним. Перша шеренга доболомів із капралом Арумом занесла праві ноги у повітря. Мить похиталася над яром, а далі дружно, сторч головою, беркицнулася вниз. Кілька секунд потому гуркіт знизу сповістив, що хоробрі воїни досягли мети. Інші доболоми на це не зглянулись, друга шеренга рушила слідом за першою, і Урфін із перехнябленим від жаху обличчям закричав: «Генерале, зупинити військо!» Лан Пірот скомандував: «Армія, стій!» Так було відвернено загибель дерев'яних солдатів. Залишилося тільки дістати з провалля потерпілих і відремонтувати їх. Ця робота, а потім і будівництво надійного дерев'яного моста через провалля зупинили військо аж на 5 днів. Зрештою, перший яр залишився позаду, і доболому увійшли до лісу. Цей ліс мав в Україні лиху славу. В ньому мешкали величезні, надзвичайно сильні й люті тигри. За довгі, гострі ікла, що стирчали з їхніх пащ, ніби шаблі, цих звірів прозвали шаблезубими тиграми. Серед жовунів ходило чимало чуток про жахливі події у тигрячому лісі. Урфін боязко озирався на всібіч. Навкруги панувала урочисто тривожна тиша. Величезні дерева, вкриті навислими кетягами сивого моху, верхівками сходились угорі, і під темно-зеленим склепінням було похмуро й сиро. Дорогою з жовтої цегли густо вкривало опале листя, і важкі кроки доболомів лунали приглушено. Спочатку все було гаразд, та раптом до Урфіна підскочив Лан Пірот. «Повелителю!» – вигукнув він. «Із лісу визирають звірячі морди. Очі в них жовті, а з пащі стирчать білі шаблі». «Це шаблезубі тигри», – сказав переляканий Урфін. Придивившись, він побачив у хащі десятки вогників. Це світилися очі хижаків. «Генерале, привести армію в бойову готовність». «Слухаю, повелителю».
Урфіна оточило кільце дерев'яних солдатів із кийками і шаблями в руках. Шаблезубі тигри нетерпляче ворушилися й чмихали в гущавині, але не наважувались напасти. Незвичайний вигляд здобичі бентежив їх. Крім того, вони не чули людського духу, а людина була їхньою улюбленою поживою. Раптовий вітерець доніс до лісу запах Урфіна Джуса, і два тигри, найголодніші і найнетерплячіші з усіх, наважилися. Вони вискочили з чагарників і підскочили у високому стрибку над дорогою. Та коли тигри вже готові були впасти в центр захищеного кола, шаблі капралів за наказом Лана Пірота миттю змитнулися вгору, і звір'я, завиваючи, настромились на вістря шабель. Запрацювали солдатські кайки, трощачи голови й ребра тигрів. Із хижаками було мить покінчено, і до боломи жбурнули їхні понівечені тіла на узбіччя дороги. Урфін Джуз був нестямно радий. Він одразу ж оголосив армії подяку. Налякані тигри не наважилися більше нападати на таких небезпечних ворогів. Вони ще полежали, виблискуючи очима, погарчали для годиця і, пересоромлені, позадкували в лісові нетрі. Урфіну Джусу спало на думку оживити шкури убитих тигрів. Він матиме слуг, сильніших за яких не існує в чарівній країні. Він навіть наказав зняти з тигрів шкури, але раптом передумавши, скасував наказ. Адже якщо шкури шаблезубих тигрів, відомих лютим норовом, повстануть проти нього, Урфіна, то їх неможливо буде приборкати. Біля другого проваля до боломи самі зупинилися. Перейшовши його наведеним мостом, армія вийшла в поле. І тут на Урфіна чекала нова прикрість, про яку він і гадки не мав. До боломи надто мало бачили на своєму короткому віку, і стикаючись із чимось новим, розгублені, вони не знали, як поводитися. Трапилося б на шляху третє провалля, дерев'яні солдати були б обережними. Та шлях їм перетнула велика річка, через яку треба було переправитись дорогою з країни жовунів до Смарагдового міста. Досі до боломи бачили тільки маленькі струмочки. Через них вони переступали, навіть не замочивши ніг. Тож широка гладь річки видалася генералові Лану Піроту просто новим видом шляху, дуже зручним для ходи. Урфін Джуз не встиг оком змигнути, як дерев'яний генерал гаркнув: «За мною, моя хоробра армія!» І з цими словами він шкурнув зі схилу в річку, а слухняні до боломи гайнули за ним. Річка край берега була глибока, а течія швидка. Вона підхопила генерала, капралів, солдатів і понесла їх, перекидаючи і гепаючи один об одного. Даремно Урфін Джуз увічаї гасав берегом і волав на все горло: «Стійте до боломи, стійте!» Солдати виконували накази тільки свого генерала, до того ж вони не розуміли, що коїться, і взвод за взводом крокували у воду. 2-3 хвилини, і завойовник лишився без армії. Всю її понесло за водою. Урфін скуп на собі волосся з люті відчаю. Погач пробурмотів: «Не засмучуйся, повелителю. Замолоду я бував у цих місцях і пригадую, що за кілька миль нижче річка заросла очеретом. Наші воїни мають там затриматися». Слова погача трохи заспокоїли Урфіна. Повантаживши вцілілий столярний інструмент на топотуна, Джуз пішов уздовж берега. Після 1,5-годинної швидкої ходи він побачив, що річка стала ширшою і мілкішою. На ній витикалися очеретяні острови, і навколо них ворушилися різнобарвні плями. Урфін Джуз зітхнув із полегшенням. Лихові можна було зарадити. Угледівши серед солдатів Лана Пірота, Урфін закричав: «Гей, генерале, накажіть доболомам плисти до берега». «А що означає плисти?» – відгукнувся Лан Пірот. «Ну тоді бредіть, якщо мілко». «А як це брести?» Урфін Джуз пересердя плюнув і заходився майструвати плід. Врятування армії забрало в нього понад добу. Дерев'яне військо мало жалюгідний вигляд. Фарба на тулубах облупилася, набряклі від води руки й ноги погано рухалися. Довелося влаштувати тривалий привал. Солдати лежали на бережку цілими взводами на чолі з капралами і сохли, а Урфін збивав великий міцний плід. Бруківка жовтої цегли вела на північ,
і видно було, що її давно не ремонтували. Вона заросла чагарниками, і тільки посередині залишалася вузенька стежка. Дуболоми вишикувалися в колону по одному. Першим крокував капрал Бефар. Довгий ланцюжок замикав генерал Лан Пірот. Далі їхав на топотоні Урфін Джус. Одна лише людина з цієї дивної армії могла відчувати втому й голод. І це був її творець і повелитель Урфін Джус. Близилась обідня пора. Треба було влаштовувати привал. Але капрал Бефар усе тупав і тупав уперед. І за ним карбували крок невтомні дуболоми. Урфін урешті-решт не витримав і сказав Лану Піроту: «Генерале, передайте наперед, аби армія зупинилася». Лан Пірот легенько тицнув булавою в спину останнього солдата і почав: «Передай!» Та дуболом не став вислуховувати наказ до кінця. Він зрозумів, що з якоїсь відомої начальству причини, до якої йому жовтому номеру 10 байдуже, потрібно передати вперед отриманого стусана. Зі словами «передай» він гепнув палицею в спину жовтого 9-го. Удар вийшов дещо сильніше. «Передай!» – вигукнув 9-й жовтий і хряснув жовтого 8-го так, що той аж захитався. «Передай! Передай! Передай!» Лунало по ланцюгу, і удари ставали частішими і сильнішими. Дуболоми не на жарт розпалилися. Кийки шкварили фарбовані спини, деякі солдати падали. Минуло чимало часу, перш ніж Урфіну вдалося навести лад, і пошарпане дерев'яне військо вибралося на галявину серед кущів, де було влаштовано привал. Після перепочинку Урфін Джус повів армію далі на північ. Читач, звісна річ, давно вже зрозумів, що про всі пригоди дерев'яної армії Страхопут швидко дізнавався від зв'язківців Кагікар. Випадок із прірвою майже змусив правителя зрадіти і вирішити, що Урфін припинить похід на Смарагдове місто і заверне своїх йолопів-солдатів назад. Та коли через декілька днів блакитна сойка донесла, що дуболомів відремонтовано, і армія споруджає міст через другу прірву, Страхопут зрозумів, що Урфін Джус – упертий, небезпечний ворог, і жодні перешкоди не зупинять його на шляху до мети. Пригода на Великій річці переконала Страхопута, що його підданим не залишається нічого іншого, як готувати своє прекрасне місто до оборони. І вони працювали самовіддано, не шкодуючи сил. Муляри споруджали мури, покрівельники зміцнювали браму, містяни тягали на ножах купи каміння і цегли. Енергійні, підтягнуті фігури Страхопута, Діна Гіора, Фараманта з'являлися то тут, то там. Кагікар приймала рапорти від кур'єрів, що з неї прилітали. До міста мчали вози з провізією, запряжені невеличкими конячками. Галопом, задерши хвости, скакали корови, яких підганяли чабани. Перейшовши велику річку, армія Урфіна потрапила в геть безлюдну місцевість. Тут все було зелене. І багаті оселі мешканців у бабіч шляху, і паркани, і дорожні покажчики. Але мешканці, попереджені посланцями Страхопута, кинули свої домівки. Боєздатні чоловіки стали на захист міста, а люди похилого віку, жінки і діти, прихопивши провізію та худобу, сховалися в лісових криївках. Урфін зрозумів, що його наближення не новина для Страхопута, і чимдуж підганяв своїх невтомних, старанних солдатів. Та чи встигнуть захисники Смарагдового міста підготуватися до зустрічі із жахливим ворогом? Це питання наразі залишалося без відповіді. Історія ворони Кагікар. Думку здобути мозок підказала Страхопутові ворона Кагікар. Дещо балакуча і сварлива, та загалом добродушна птаха. Варто розповісти, що з нею сталося після того, як Еллі зняла Страхопута з килка на пшеничному полі і повела разом із собою до Смарагдового міста. Кагікар не полетіла за Еллі Страхопутом. Вона оголосила пшеничне поле своєю законною територією і залишилася там жити у великій зграї ворон, галок і сорок. Вона настільки вправно попоралася на полі, що коли фермер вийшов збирати врожай, знайшов там тільки солому. «Навіть опудало не допомогло!» Сумно зітхнув фермер,
і, не зацікавивши з долею зниклого страхопуда, з порожніми руками повернувся додому. А згодом до Кагікар пташиною поштою дійшла звістка, що якесь опудало після від'їзду великого чарівника Гудвіна залишилося правителем Смарагдового міста. Оскільки навряд чи в чарівній країні знайшлося б ще одне живе опудало, то Кагікар, напевно, вирішила, що це саме те, якому вона порадила шукати мозок. За таку чудову ідею не завадило б отримати подяку, і ворона, не гаючи часу, полетіла до Смарагдового міста. Добитися прийому в страхопуда мудрого виявилося нелегко. Дін Гіор не хотів пропускати до нього, як він висловився, просту ворону. Кагікар дуже образилася. «Проста ворона!» – вигукнула вона. «Та чи знаєш ти, довга бородо, що я найліпша приятелька правителя, що я, можна сказати, його вихователька і наставниця, і без мене він ніколи не досяг би свого теперішнього становища? Тож не чувайся, якщо негайно не доповіси про мене страхопуду мудрому!» Довгобородий солдат доповів про ворону правителеві та на превеликий подив отримав наказ негайно впустити її і виявити їй усі належні почесті. Вдячний страхопут назавжди запам'ятав ворону, яка йому так прислужилася. Він прийняв Кагікар у присутності придворних із щирою радістю. Правитель зійшов з трону і ступив своїми кволими ногами 3 кроки назустріч гості. У придворних літописах це було записано як найвище коли-небудь виявлене вшанування. За наказом страхопуда мудрого Кагікар було занесено до числа придворних із посадою першого куштувальника страв придворної кухні. Сам страхопуд не потребував їжі, але добре пригощав своїх придворних. Оскільки за правління Гудвіна такого звичаю не було, то придворні обожнювали нового правителя за щедрість. Тоді ж Кагікар було передано у володіння чудове пшеничне поле за околицями міста. Облога Смарагдового міста. Кагікар, попри свою важливу посаду начальника зв'язку, вирішила довести Урфіну Джусу, що Смарагдове місто не надто легка здобич, як йому може здаватись. І довести це мало пташине військо, скликане вороною з усієї країни. Чекаючи ворожої навали, птахам необхідно було готуватися, і Кагікар щедро пригощала їх на своєму пшеничному полі. Вона знала, що на ньому не залишиться ані зернятка. Та чим не пожертвуєш заради свободи рідної країни? Аж ось за милю від міста показалися дерев'яні люди з лютими обличчями, що голосно тупали по дорозі, вибуркованій жовтою цеглою. Кагікар негайно відіслала до страхопуда зі звісткою хвацького горобця, а сама повела своє військо на ворога. Численно зграя галок, сорок і горобців налетіла на солдатів Урфіна Джуса. Птахи пурхали їм поперед очі, дряпали кігтями спини, сідали на голови, намагаючись видерти скляні очі. Кагікар сміливо напала на самого лана Пірота. Дуболоми даремно розмахували шаблями і кийками. Птахи прутко ухилялися і удари вціляли не туди, куди спрямовувались. Блакитний солдат тицнув у руку зеленого, і той, розсердившись, наскочив на нього. А коли капрал Гітон кинувся їх розбороняти, оранжевий дуболом, цілячись у галку, відрубав капралові вухо. Щинилася суцільна бійка. Урфін Джус кричав і тупав ногами. Топотун дико ревів і відвішував солдатам ляпаси направо і наліво, намагаючись відновити серед них дисципліну. Після такої теплої зустрічі Урфін Джус зрозумів, що перед ним стоїть складне завдання. Якісь нікчемні птахи, навіть не орли чи яструби, а сороки й ворони щинили бучу в його армії. Але ж попереду міські стіни, і на них люди, які відчайдушно захищатимуть власну свободу. Зрештою, як так було відновлено порядок, птахи розлетілися, і армія безладно рушила до міської брами. На міській стіні стояли страхопуд зі своїм штабом і численний загін бійців. Серед містян особливо метушився червонолиций Руф Білан, закликаючи співгромадян хоробро захищати рідне місто, хоча цих закликів ніхто й не потребував. Правитель і його радники уважно роздивлялися дерев'яну армію, що ніяк не могла дати собі лад. Вони не тішилися першим маленьким успіхом, розуміючи, що попереду жорстока завзята боротьба,
Вони чекали і поки що не вдавалися до військових дій. Урфін Джус хибно зрозумів їхню бездіяльність як нерішучість. Він підійшов із білим прапором до воріт і ударив у дзвін. «Хто там?» – спитав страхопут. «Це я, непереможний Урфін Джус, правитель блакитної країни жувунів». «Чого вам треба?» «Я хочу, щоб смарагдове місто підкорилося мені і визнало мене своїм повелителем». «Цього ніколи не буде», – гідно заперечив страхопут. «Тоді я візьму ваше місто приступом, і жодному з вас не буде пощади». «Спробуйте», – сказав правитель. Містяни підтримали його дружним гулом. Урфін відійшов від стіни і відрядив капрала Бефара з його взводом до найближчого лісу. Там вони зрубали довге дерево, очистили його від сучків і на чолі з Урфіном Джусом і генералом рушили до стіни. Вишикувавшись у два ряди, дуболом розмахнулися колодою, наче тараном, і ударили в браму. Брама затріщала. Тієї ж миті згори полетіли колоди, каміння й уламки цегли. Один камінь поцілив у плече Урфіну Джусу і звалив його додолу. У непокриту голову генерала влучила колода. На палісандровій голові лана пірота утворилася вм'ятина, а від неї на всі боки побігли тріщини. Урфін Джус підхопився і кинувся на втікача від брами. На п'ята йому наступав палісандровий генерал. Цього виявилося досить. Побачивши, що полководці дають дмухала, дуболоми враз дременули за ними. Натикаючись один на одного, збиваючи один одного з ніг, перескакуючи через повалених і кидаючи на ходу кийки й шаблі, мчали капрали, рядові, позаду з ревінням біг наляканий топотун. Навздогін їм лунав оглушливий регіт містян. Військо зупинилося далеко від мурів міста. Урфін Джус розтирав плече і сердито лаяв генерала за боягузтво, а той виправдовувався тяжкою раною, обмацуючи розбиту палісандрову голову. «Та ви ж самі відступили повелителю», – говорив Лан-Пірот. «Ну й дубина», – обирився Урфін Джус. «Вашу голову я залатаю, відполірую, і вона стане, мов, нова. А коли мені голову проб'ють, це смерть». «А що таке смерть?» «Тьху!» Урфін не став більше розмовляти з генералом. Справа скінчилася тим, що усьому звинуватили солдатів, і на них посипалися удари кийків. На ще один приступ армія не наважилася, і табір було розбито якнайдалі від воріт. Почалася облога міста. Двічі або тричі дерев'яні солдати наближалися до муру і щоразу відступали, коли на них сипалося зі стіни каміння. Здавалося, облога могла тривати безкінечно довго, та в обороні міста виявилося слабке місце. Незвичні до військової служби містяни були дуже втомлені і сумували за сім'ями, які покинули місто. Вночі їх брав сон, і хоча фельдмаршал Дін Гіор запровадив чергування, вартові теж валилися з ніг. Страхопут, який не мав утоми і не спав, вирішив узяти нічну варту на себе. Це дало велику користь першої ж ночі. Страхопут сидів на мурі і дивився в поле своїми безсонними намальованими очима. І він побачив, як у таборі Урфіна Джуса почалася підготовка до штурму. Не чуючи за муром ніякого руху, вороги почали непомітно підкрадатися до воріт. Вони несли ломи й сокири, захоплені на найближчих фермах. Страхопут розбуркав бійців, на голови нападників посипалися колоди, каміння, і армія Урфіна Джуса знову відійшла. Обійнявши своїми м'якими руками вірних помічників Діна Гіора і Фараманта, страхопут міркував у голос. «Якби я був на місці Урфіна Джуса, я наказав би своїм солдатам захищати голову від каміння дерев'яними щитами. Певен, що вони так і зроблять. Під прикриттям щитів вони сміливо можуть ламати браму». «Що ж тоді робити, правителю?» – запитав Дін Гіор. «Ці дерев'яні люди повинні боятися того самого, чого боюсь і я», – задумливо мовив страхопут. «Вогню. Тож треба заготовити якнайбільше соломи і тримати на поготові сірники». Здогадка страхопуда мудрого скоро підтвердилася. Через деякий час, майже опівночі, почався новий напад.
Солдати Урфіна Джуса підкрадалися до стіни, тримаючи над головами половинки від воріт, знятих на фермах. І тут на них полетіли оберемки палаючої соломи. Дерев'яні солдати вже натерпілися від води, бо не знали, що це таке. Так само вони нічого не знали про вогонь. Доки Урфін Джус їх витісував, він дуже боявся пожежі та навіть не розтоплював удома піч. Тепер ця обережність обернулася проти нього. Палаюча солома падала на землю, на щити, якими прикривалися дуболоми, а ті з цікавістю споглядали небачене видовище. Язики полум'я в нічній темряві здавалися їм дивовижними яскравими квітами, що виростали надзвичайною швидкістю. Дуболоми і гадки не мали захищатися від вогню. Навпаки, деякі тицяли в полум'я руки і, не відчуваючи болю, з дурнуватим виглядом спостерігали, як на кінчиках пальців розквітають червоні квіти. Уже кілька дерев'яних людей палали, розповсюджуючи задушливий запах горілої фарби. Урфін Джус бачив, що його дерев'яній армії загрожує щось жахливіше, ніж пригода на річці. Та що вдієш, води поблизу не було. Вихід підказав Гуамоко. «Закидай землею!» – вигукнув він розгубленому Урфіну. Першим до справи взявся Топотун. Збивши з ніг капрала з підпаленою головою, ведмідь почав рити землю могутніми лапами і засипати полум'я. Потім і самі дуболоми второпили, що вогонь небезпечний, і почали сахатися палаючої соломи. Армія відступила від воріт міста із чималими втратами. У кількох дуболомів настільки обгоріли голови, що їх довелося замінити новими. В інших повипадали очі, обгоріли вуха, а багато хто втратив пальці. «Ех, дуболоми, дуболоми!» – зітхав завойовник. «Усім вигожі, сильні, хоробрі, невтомні, та тільки клепки вам бракує!» «Та чого нема, того нема!» Урфін Джус зрозумів, що смарагдове місто можна взяти тільки з мором. Те саме зрозумів і Страхопут. Він скликав військову раду, в якій брала участь і Кагі Кар. Страхопут так напружував розум, що в нього з голови повилазили шпильки й голки, і голова стала схожа на їжака із залізними колючками. Він сказав: «Урфін Джус привів із собою чимало солдатів, але всі вони дерев'яні. Мій друг Дроворуб, правитель країни Моргунів, хоч і один, проте залізний. Залізо не рубають деревом, а дерево рубають залізом. Отже, залізо міцніше за дерево, і якщо залізний Дроворуб вчасно прибуде нам на допомогу, він вщент розтрощить дерев'яну армію Урфіна». Ворона відгукнулася: «Твоя правда, друже мій, і я вже давно послала за ним повітряних гінців, але, на жаль, Дроворуб відбуває профілактичний ремонт, і через цей ремонт він надто забарився». Як ти сказала?» – зацікавився Страхопут. «Проліфа, повторино». «Профілактичний». «О, яке гарне слово! А що воно означає?» «Ну, як тобі сказати?» – зам'ялася ворона. «Ну, це те, що роблять про всяк випадок, аби чогось не трапилось». «Профілактичний», – повільно вимовив по складах Страхопут. І видно було, що це слово він запам'ятав надовго і при нагоді його вживатиме. Така звичка з'явилася у правителя останнім часом. Вона надавала його мові вченого відтінку. Оскільки з-поміж усіх членів штабу тільки Кагікар могла швидко і безперешкодно подорожувати до фіолетової країни, то її відрядили з дорученням поквапити залізного Дроворуба. Вона пообіцяла ніде не затримуватись і якнайшвидше повернутись із підмогою. Зрада. Минуло ще 2 дні. Спроби Урфіна взяти місто штурмом не мали успіху. Після кожної атаки Джусові доводилося ставати за похідний верстак і ремонтувати пошкоджених солдатів. Завойовник Нездара вирішив порадитися з Ланом Піротом і погачем Гуамоко. Умостившись якнайдалі від міських мурів під розлогим деревом, вони тихо розмовляли. «Генерале, я у відчаї», – зізнався Урфін Джус. «Ми 7 разів штурмували місто і вдень, і вночі, і усі наші атаки відбито з великими для нас втратами.
Я не встигаю лагодити понівечених дуболомів. Справжній солдат мусить рватися до бою навіть без голови, хвацько заперечив Лан Пірот. Не уявляю, як можуть битися безголові солдати, засумнівався Джус. Старанність завжди перемагає. Навряд чи. Однак спробую я ще раз змусити страхопуда здатися. Розмахуючи білим прапором, Урфін попрямував до стіни. Послухайте, ваша вельможносте, пане правителю, востаннє пропоную вам капітулювати. Капітулювати? Дзвінке слово. А що воно означає? А те, що ви мусите здатися. І тоді я поводитимусь із вами поблажливо, ви станете моїм заступником. Послухайте, Урфіне, спитав страхопут. Хіба у ваших дуболомів повиростали крила? Пане правителю, я вас не розумію. Та це ж дуже просто. Щоб злетіти на стіну, ваші солдати мають перетворитися на птахів. А їм, на мою думку, до цього ще далеко. Хо-хо-хо, вибухнув сміхом Руф Білан. Наш правитель – геніальний жартівник. Заздрю вашому світлому розуму, пане страхопут. Урфін повернувся до своїх співрозмовників. Я пригрозив страхопуду новим штурмом. Та розумію, що це марна справа, зітхаючи сказав Урфін. Стіни міста відбудовано, проломи залатано, браму укріплено. Запас метальної зброї невичерпний. Кляті птахи попередили містян про наш напад. Нам лишається одне – оточити місто і чекати, коли його мешканці почнуть гинути з голоду. «Це не допоможе повелителю», – заперечив Гуамоко. «Вночі я літав до міста на розвідку і переконався, що там повнісінько провіанту. У коморах вдосталь борошна, бочок олії та сиру, на площах стада худоби». «Цей страхопут, хай йому грець усе передбачив», – простогнав Джус. Пугач злетів із дерева, сів Урфінові на плече і тихо сказав. «Він передбачив усе, крім зради». «Зради?» – скрикнув Урфін. «Тихіше, повелителю. Бачиш он того червонопикого товстуна, який більше за всіх метушиться на стіні і прославляє страхопуда». «А вже ж бачу, то й що?» «Це Руф Білан. Він доглядає вмивальню в палаці. Під час моєї розвідки я відпочивав на балконі його будинку. Він балакав із приятелем і на всі заставки лаяв страхопуда. Руф Білан багатий, знатного роду, і сам пнувся на місце правителя смарагдового міста. Та гуд він призначив своїм наступником не його, а страхопуда. І відтоді Білан ненавидить соломіного чоловічка і залюбки зрадить його. Урфін страшенно зрадів. «Твої відомості безцінні, мій дорогий Гуамоко Латокінте. Цієї ж ночі лети до міста, спокуси Білана, обіцяй йому посаду мого головного державного розпорядника і... словом, верзи йому, що спаде на думку, аби він перейшов на мій бік». «Я виконую ваш наказ, повелителю», – запевнив погач. «Гадаю, не доведеться навіть докладати великих зусиль». Спускалася ніч. Урфін неспішно попрямував до свого намету в супроводі топотуна, погача і почесної варти дуболомів. Солдати віддавали йому шану, щоки Урфіна запашіли від щастя. Цієї ночі страхопут, як і завжди, вартував на мурі сам, а його бійці міцно спали. Аж тут до правителя підступила позаду якась тінь. Після нетривалої бійки слабкі м'які руки страхопуда були обвиті мотузкою. Хвилину потому рипнула хвіртка і з'явився невисокий кремезний чолов'яга. Він рушив уперед, а йому назустріч уже квапився Урфін Джус. «Коли не помиляюся, пане Руф Білан?» – спитав Урфін. «Так, вельмишановний повелителю, погаджу, а Моко переказав мені вашу пропозицію, тож я тут». «Як же вам вдалося втілити мій задум?» «Простісінько», – гигикнув Білан. «Мій служник приніс для чергової зміни варти частування – барельце вина із підмішаним сонним зіллям». «Браво, браво!» –
Джус був у захваті. «Ви мені подобаєтесь, і я призначаю вас головним державним розпорядником». Білан земно вклонився. «Дякую, ваше величносте. Я народжений задля високої посади і обійматиму її з честю». Армія Урфіна посунула у відчинену браму Смарагдового міста. Вранці мешканці прокинулися від звуків сурми, визирнули у вікна і почули, як глашатай, у якому вони впізнали слугу Білана, оголосив, що відтепер Смарагдовим містом правитиме всемогутній Урфін Джус, якому всі мають беззаперечно коритися під страхом смертної кари. Страхопут Мудрий сидів тим часом у темному палацовому підвалі. Його не так мучив жаль про втрачену владу, скільки думка про те, що залізний дроворуб, прибувши до нього на допомогу, потрапить у полон. І не було жодної можливості попередити друга. Фарамант і Дінгіор, ув'язнені в тому ж підвалі, даремно втішали колишнього правителя. Залізний дроворуб потрапляє в полон. Наступного дня вулицями знову пройшов глашатай. Він оголосив, що кожен із жителів Смарагдового міста, хто побажає служити могутньому Урфіну Джусу, буде люб'язно прийнятий ним і отримає посаду при дворі. Таких охочок було небагато. Крім Руфа Білана, відгукнулося кілька чоловіків такого самого гатунку, з-поміж найнешанованіших містян. Руф Білан отримав посаду головного державного розпорядника, що дорівнювало рангу першого міністра. Але коли він нагадав правителю про обіцянку щедро віддячити йому золотом, Урфін Джус дуже здивувався. Пугач, напевно, щось наплутав, нічого такого йому не доручали говорити. Решта зрадників теж одержали посади розпорядників і наглядачів. Але їх було замало, щоб утворити пишний двір, про який мріяв Урфін Джус. Даремно він відправляв посланців до колишніх придворних страхопуда. Ті, хоч і звикли стовбичити цілісінькими днями в палаці, правити деревені й глузувати з інших, вважаючи це важливими державними справами, проте на запрошення Урфіна Джуса не відгукнулися. Нових придворних усі зневажали, та особливого презирства, ба навіть ненависті, заслужив Руф Білан, бо стало відомо про його зраду. Відтоді він наважувався ходити містом тільки у супроводі двох дуболомів. Довелося виділити охорону й іншим радникам. Від Руфа Білана правитель дізнався, що страхопут послав ворону за залізним дроворубом. Приблизно вирахувавши, коли має з'явитися дроворуб, Урфін Джус підготував для нього засідку. Місце фараманта в будці біля брами зайняв Руф Білан, що змінив на цей час пишне придворне вбрання на простий каптан. Під аркою брами причаївся взвод дерев'яних солдатів на чолі з капралом Арумом. Із мотузками в руках вони чекали на дроворуба. Кагікар долетіла до країни Мургунів без перешкод. Вона знайшла правителя на дорозі з великим ковальським молотом у руках. Кілька місяців тому, коли Мургуни просили залізного дроворуба правити їхньою країною, вони казали так: «Такий правитель, як ви, буде для нас дуже вигідним. Ви не їсте, не п'єте, отже не обтяжуватимете нас витратами». Моргуни отримали більше, ніж сподівались. Залізний дроворуб не лише не збирав податки зі своїх підданих, а навпаки, сам працював на них. Нудьгуючи без Еллі, страхопуда, сміливого лева і не звикши байдикувати, дроворуб вранці вирушав у поле. Дробив там велике каміння і брукував ним дороги. Моргуни мали одразу дві користі. Їхні поля очищалися від каміння, і в усі кінці країни пролягали якісні, добротні шляхи. Дізнавшись від Кагікар, що страхопуду загрожує небезпека, залізний дроворуб не гаяв ані хвилини. Він відкинув молота, збігав до палацу по сокиру і вирушив у путь. Ворона примостилася в нього на плечі і докладно переказувала безрадісні новини. Моргуни терли очі й сумно кліпали, проведжаючи свого улюбленого правителя. Залізний дроворуб наблизився до Смарагдового міста. Навколо все було спокійно. Табір Урфіна Джуса зник, брама, як завжди, зачинена.
Дроворуб постукав у хвіртку. Маленькому віконці з'явилося червоне обличчя Руфа Білана. «А де Фарамант?» – здивувався дроворуб. «Він занедужав. Я його заступаю». «Що у вас тут коїться?» «Та нічого особливого. Було підступали вороги, та ми дали їм прочуханки». «Як страхопут?» «Бадьорий і веселий. Чекає на зустріч із вами, вельмишановний пане дроворубе. Ласкаво прошу, заходьте». Руф Білан прочинив хвіртку, і тільки на залізний дроворуб ступив у темряву арки, як з його рук висмикнули сокиру, а тулуб враз оплутали мотузям. Під час недовгої жорстокої сутички залізного дроворуба звалили на землю і зв'язали. Кагікар із пронизливим криком «Зрада!» вислизнула з рук до боломів і злетіла на мур. Кагікар бачила, як беззбройного дроворуба зі зв'язаними руками повели до палацу. Нечисленні містяни крізь прочинені вікна дивилися на нього, сповнені жалю і співчуття. Ворона здалека спостерігала за сумною процесією. Вона влаштувалася на карнизі палацу біля відчиненого вікна тронного залу. Звідти їй було видно і чути все, що там відбувалося. Урфін Джус у розкішній мантії сидів на троні, прикрашеному смарагдами. Його похмурі очі під зрощеними чорними бровами переможно сяяли. Нечисленна купка придворних тіснилася біля трону. Уздовж стін, немов статуї, вишикувалися жовті й зелені дерев'яні солдати, виблискуючи свіжими латочками. Завели залізного дроворуба. Він йшов спокійно, і візерунчастий паркет дриготів від його важких кроків. Позаду два солдати тягли величезну, блискучу сокиру. Урфін Джус здригнувся від думки про те, що міг зробити з його армією цей велет, якби його не спіймали підступом. Залізний дроворуб хоробро перехопив допитливий погляд диктатора, а той зробив знак Білану, і зрадник підтюпцем вибіг із зали. За кілька хвилин вели страхопуда. Залізний дроворуб поглянув на його подертий одяг, з якого стирчали жмутки соломи, на його безсило опущені руки, і йому стало невимовно жаль друга, недавнього правителя смарагдового міста, який пишався отриманим від Гудвіна кмітливим розумом. Із очей залізного дроворуба потекли сльози. «Обережніше! При тобі ж немає мастильнички!» злякано закричав страхопут. «Ти заіржавієш!» «Вибач, друже», сказав залізний дроворуб. «Я потрапив у підступну пастку і не зміг допомогти тобі». «Ні, це ти мені вибач, що я так нерозважно послав по тебе», заперечив страхопут. «Оді лестощів», грубо перервав їх Урфін Джус. «Зараз йдеться не про те, хто з вас перед ким завинив, а про вашу долю. Чи згодні ви служити мені? Я призначу вас на високі посади, зроблю своїми намісниками, і ви, як і раніше, правитимете країнами, але під моєю владою». Страхопут і залізний дроворуб призирнулися, і як один відповіли «Ні». «Ви ще не оговталися від своєї поразки і не тямите, що кажете», злісно сказав Урфін Джус. «Подумайте про те, що я можу вас знищити, і відповідайте знову». «Ні», повторили дроворуб і страхопут. «Я дам вам час отямитися, обміркувати своє становище. Завтра в цей же час ви знову стоятимете переді мною. Гей, варто відвести їх до підвалу». Солдати на чолі з червонопиким капралом повели полонених, а Кагікар полетіла до лісу, де сяк так підкріпилася. Наступного ранку вона чекала на карнизі палацу, коли полонених приведуть до тронної зали. Залізний дроворуб і страхопут знову відповіли Урфіну Джусу рішучою відмовою. І третього дня полонені знову постали перед нещадним диктатором. «Ні, ні, ще раз ні», – остаточно вирішили вони. «Правильно, Урфін мерзотник», – донісся з вікна радісний вигук. Кагікар не могла не висловити свою думку. За наказом Урфіна придворні кинулися ловити ворону. Та дарма. Кагікар злетіла на верхній карниз вікна з насмішкуватим карканням. «Мій присуд такий», –
сказав Урфін Джус, і в залі запала тиша. Страхопуда я міг би спалити, а залізного дроворуба перекувати на цвяхи. Та я дарую їм життя. Придворні почали улесливо вихваляти великодушність правителя. Урфін продовжував. Так, зухвалі упертюхи, я залишаю вам життя, але тільки на півроку. Якщо через 6 місяців ви не підкоритесь моїй волі, на вас чекає загибель. А поки що ви будете ув'язнені, і не в підвалі, а у високій вежі, де кожен зможе вас побачити і переконатися в могутності Урфіна Джуса. Вивести їх, наказав повелитель варті. Голосно гупаючи ногами, дуболоми вивели полонених. Неподалік від смарагдового міста стояла старовинна вежа, збудована давним-давно якимось королем або чарівником. Коли Гудвін збудував тут місто, він використовував вежу як спостережний пункт. На вежі завжди чатувала варта і спостерігала, чи не наближається до міста яка-небудь зла чарівниця. Та відколи Елі знищила злих чаклунок і Гудвін покинув країну, вежа втратила своє призначення, стояла самотня і похмура, хоча ще досить міцна. Внизу у вежі були двері, від яких вузькі запилені гвинтові сходи вели на верхній майданчик. За наказом правителя майданчик накрили згори черепичним навісом. Урфін Джус не хотів, аби дроворуб заіржавів від дощу, а страхопут позбавився обличчя, адже це завадить їм піти на службу до нового правителя. Дуболоми відвели на вежу страхопуда і залізного дроворуба, руки якого, як і раніше, були зв'язані. Тюремники, знаючи про його силу, боялися дроворуба навіть беззбройного. Лишившись на самоті, друзі роззирнулися навкруги. На півдні виднілись зелені будиночки фермерів, оточені садами й полями, і поміж ними в'юнився і закінчувався біля міської брами свідок багатьох історій і пригод – шлях, вибрукований жовтою цеглою. На півночі розкинулося смарагдове місто. Оскільки висота вежі перевищувала міський мур, звідси можна було розрізнити будинки, що майже змикались дахами над вузькими вуличками. Головну площу, де раніше були фонтани, виднілися й шпилі палацу, оздоблені величезними смарагдами. Страхопут і дроворуб роздивились, що фонтани вже не працювали, а на шпилях ворушились якісь фігури, підбираючись до смарагдів. «Милуєтесь?» – пролунав різкий голос. Страхопут і дроворуб обернулись. Перед ними була Кайгікар. «Що там коїться?» – запитав страхопут. «Нічого особливого», – насмішкувато відповіла ворона. «За наказом нового правителя всі смарагди з веж і стін буде знято і передано в особисту скарбницю Урфіна Джуса. Наше смарагдове місто вже не буде смарагдовим. Ось що там коїться». «Хай йому грець!» – вигукнув залізний дроворуб. «Хотів би я зійтися віч навіч із цим Урфіном Джусом і його дерев'яними обрубками, і щоб у моїй руці була сокира. О, тоді б я забув, що в мене м'яке серце». «Для цього треба діяти, а не сидіти зі зв'язаними руками», – глумливо сказала ворона. «Я намагався розв'язати дроворубові руки, та в мене забракло сил», – зніяковіло зізнався страхопут. «Ех ти, дивись, ну як треба». Кагікар запрацювала своїм міцним дзьобом, і за кілька хвилин мотузки спали з дроворуба. «Чудово!» – дроворуб із насолодою потягнувся. «Я був усе одно, що заіржавілий. Тепер спустимося вниз? Я певен, що зможу виламати двері». «Дарма!» – сказала ворона. «Там чатують дерев'яні солдати з кийками. Треба придумати щось інше». «Придумувати – це справа страхопуда», – мовив залізний дроворуб. «Отож, я завжди казав, що мозок краще за серце», – вигукнув улещений страхопут. «Та серце теж путня річ», – заперечив дроворуб. «Без серця я був нічого не вартий і не міг би кохати свою наречену, яку залишив у блакитній країні». «А мозок?» – почав своє страхопут. «Мозок, серце, мозок!» – сердито урвала суперечку ворона. «Тільки це від вас і чуєш. Геть суперечки, треба діяти». Кагікар була хоч і буркотуха, але надійна товаришка. Тому, визнаючи її правоту, друзі не образились, і страхопут почав напружено думати. Міскував він довго, години зо три,
Голки і шпильки від напруження повитикались йому з голови, і дроворуб із тривогою думав, що, напевно, це може зашкодити його другові. «Знайшов!» – вигукнув зрештою страхопут і ляснув себе по лобі з такою силою, що в долоню встромилися з десяток шпильок і голок. Ворона, яка тим часом солодко дрімала, прокинулася і сказала: «Кажи!» «Треба надіслати листа в Канзас для Елі. Вона дуже кмітлива дівчинка, обов'язково щось придумає». «Слушна думка», – глузливо кинула Кагікар. «Цікаво тільки, хто понесе листа?» «Як то? Звісно ти», – відповів страхопут. «Я?» – здивувалася Кагікар. «Оце мені летіти через гори і пустелі в незнайому країну, де птахи не вміють розмовляти? Ви знущаєтесь?» «Гаразд, якщо ти не згодна», – сказав страхопут, – «ми не наполягатимемо. Ми пошлемо в Канзас іншу ворону, молодшу за тебе». Кагікар образилась. «Іншу? Молодшу? Якщо мені виповнилося всього 102 роки, ви вже готові називати мене старою? Тож знайте, в нас у ворон такий вік вважається зовсім юним». «І що зробить інша ворона? По-перше, вона заблукає і не долетить до Канзасу. По-друге, вона не знайде в Канзасі Еллі, бо ніколи не бачила її. По-третє, словом, гаразд, листа понесу я». Залізний дроворуб сказав: «Для листа потрібен м'який, але міцний деревний листок, який можна буде обернути навколо твоєї ноги. І крім того, потрібна голка». «Голку я можу висмикнути зі своєї голови», – сказав страхопут. «У мене їх там вдосталь». Ворона полетіла і незабаром повернулася з великим гладеньким листком. Страхопут подав листка і голку залізному дроворубові. «Пиши!» Той здивувався. «Але я думав, що писатимеш ти, адже ти придумав надіслати листа». «Коли я придумував це, я розраховував на тебе. Сам я ще не навчився писати». «І я не встиг через державні справи», – зізнався дроворуб. «Що ж тепер робити?» «А ми його намалюємо», – здогадався страхопут. «Я не розумію, як можна намалювати листа», – сказав залізний дроворуб. «Треба намалювати мене і тебе за ґратами. Елі розумна дівчинка. Вона відразу здогадається, що нас спіткало лихо, і ми потребуємо допомоги». «І правда», – зрадів дроворуб. «Малюй». Та у страхопуда нічого не вийшло. Голка вислизала з його пухких, неслухняних пальців, і він не міг провести навіть звичайну лінію. За справу взявся залізний дроворуб. Він сам здивувався, що в нього вийшло так гарно. Певно, він мав природжений хист до малювання. Страхопуд висмикнув із поли свого каптану довгу нитку, лист обгорнули навколо ноги Кагікар, міцно прив'язали. Ворона попрощалася з друзями, гулькнула крізь грати, змахнула крилами і розтанула в блакиті неба. Новий правитель Смарагдової країни. Захопивши Смарагдове місто, Урфін Джус довго міскував над своїм титулом і врешті-решт зупинився на такому. Урфін перший. Могутній король Смарагдового міста і прилеглих країн, володар, чоботи якого чавлять всесвіт. Першими почули новий титул Топотун і Гуамоко. Простодушний ведмідь бурхливо захоплювався гучним королівським титулом, але пугач загадково примружив жовті очі і коротко сказав: «Спочатку нехай цей титул навчаться вимовляти придворні». Джус вирішив прислухатися до його поради. Він скликав у тронну залу Руфа Білана і ще кількох вищих придворних чинів і, тремтячи від гордості, двічі виголосив свій титул. Потім він наказав Білану: «Повторіть, пане головний державний розпорядник». Приземкуватий товстун Руф Білан почервонів від страху під суворим поглядом повелителя і пробурмотів: «Урфін перший, могутній король Смарагдового міста і примітних країн, володар, у чоботах якого розчавлений всесвіт».
«Погано, дуже погано», – суворо сказав Урфін Джус і звернувся до іншого придворного. «Тепер ви наглядач крамниць міських купців і яток базарних перекупок». Той, запинаючись, мовив. «Вас належить називати Урфін Перший, переважний король смарагдового міста і позамежних країн, якого чобітьми чавлять зі всесвіту». Почувся хрипкий, задушливий кашель. Це пугач Гуамоко намагався стримати бурхливий сміх. Червоний від гніву, Урфін вигнав придворних. Після кілька годинних роздумів він скоротив титул, який тепер мав звучати так. «Урфін Перший, могутній король смарагдового міста і усієї чарівної країни». Знову скликали придворних, і цього разу вони витримали іспит. Новий титул було оголошено жителям, а його перекручення прирівнювалось до державної зради. З нагоди присвоєння Урфіну королівського титулу було призначено грандіозне народне святкування. Знаючи, що ніхто з мешканців міста й околиць на нього добровільно не прийде, головний розпорядник і генерал Лан Пірот вжив необхідних заходів. Напередодні свята, вночі, коли всі спали, до помешкань городян увірвалися дуболоми. Вони будили жителів і напівсонних тягли на палацову площу, де ті могли доспати або не спати, як хто хотів, але піти звідти нікуди не могли. Тож, коли Урфін у розкішній королівській мантії з'явився на балконі палацу, він побачив на площі величезний людський натовп. Пролунали поодинокі вигуки «Ура!» – це кричали Урфінові посіпаки і його дерев'яні солдати. Заграв оркестр. Та це був не той оркестр, віртуозна гра якого славилася на всю країну. Попри погрози, музиканти відмовилися грати, і інструменти було передано придворним і дерев'яним солдатам. Дуболомам дістались ударні інструменти – барабани, тарелі, трикутники, литаври. А придворним дали духові – труби, флейти, кларнети. І як же грав цей створений за наказом оркестр? Лихо та й годі. Труби хрипіли, кларнети верещали, флейти завивали, немов розлючені коти. Барабани й литаври гупали не в лад. Утім, дуболоми так старанно гамселили палицями по барабанах, що шкіра на них луснула, і барабани замокли. А мідні тарелі порепались і почали страшенно деренчати. І тоді людей, зібраних на площі, охопили нестримні веселощі. Вони корчилися від сміху, затискали собі роти долонями, але шалений регіт проривався назовні. Дехто падав долі і реготав донестями. Придворний літописець записав у книгу, що ці народні веселощі були виявом радості від сходження на престол могутнього короля Урфіна І. Церемоніал закінчився запрошенням усіх охочих на банкет у королівський палац. Урфін, попри вмовляння пугача Гуамоко, ніяк не міг відважитися проковтнути хоча б одну п'явку чи з'їсти мишу. Тож і задумав хитрий обман. Напередодні банкету Урфін викликав свого кухаря Балуоля і мав із ним довгу розмову наодинці. Вийшовши від правителя, товстун кривився, ледь стримуючи сміх. Кухар багато віддав би за можливість розкрити хоч комусь таємницю, яка пов'язала його з Урфіном. Та, на жаль, це було заборонено йому під страхом смерті. Балуоль повиганяв із кухні помічників, зачинив двері і заходився куховарити. Банкет добігав кінця. Придворні спорожнили чимало келихів за здоров'я імператора. Урфін сидів на чолі столу на троні Гудвіна, який навмисно принесли сюди з тронної зали, як вічне нагадування про велич завойовника. Смарагди було вийнято звідусіль, крім трону. І коли на ньому сидів Урфін Джус, сяйво коштовного каменю робило похмуре сухе обличчя диктатора ще неприємнішим. На спинці трону сидів пугач Гуамоко, сонно примруживши жовті очі. А збоку стояв ведмідь Топотун,
пильно придивляючись до запрошених, аби вчасно нагнати страху на тих, хто дозволить собі виявити неповагу до повелителя. Двері прочинилися. Зайшов товстий кухар, несучи на золотій таці дві страви. «Улюблені страви вашої величності готові!» Голосно мовив він і поставив тацю перед королем. Придворних аж затрусило, коли вони роздивились, що приніс кухар. На одній тарілці височіла купка копчених мишей із закрученими хвостиками. На іншій – чорні слизькі п'явки. Урфін сказав: «У нас, чарівників, свій смак, і він, можливо, видасться дивним для вас, звичайних людей». Ведмідь топотун пробурчав: «Отів би я бачити того, кому видасться дивним смак повелителя». У гробовій тиші Урфін Джус з'їв кілька копчених мишей, а потім підніс до рота п'явку, і вона почала звиватися в його пальцях. Придворні опустили очі, і лише головний розпорядник Руф Білан відтано заглядав до рота повелителя. От би здивувалися очевидці цієї незвичайної картини, якби дізнались про таємницю, відому лише королю і кухареві. Чарівна їжа була майстерною підробкою. Мишей було приготовлено з ніжної кролятини. П'явок Балоуль випік із солодкого шоколадного тіста. І звиватися їх змусили спритні пальці Урфіна. Своїм фокусом Урфін сподівався вбити двох зайців, переконати пугача, нібито він став справжнім чарівником, і здивувати і налякати своїх підданих. Першої мети він досяг. Гуамоко, який не добачав при світлі свічок, повірив обман і схвально захитав головою. Друге бажання Урфіна теж було повністю задоволено. Повернувшись з бенкету, розпорядники і радники розповіли своїм домашнім про те, що бачили. І, звісна річ, не обійшлось без перебільшень. Країною поширилася чутка, що чарівник Урфін на бенкеті ковтав живих ящірок і гадюк. Ця звістка сповнювала людські серця жахом і огидою. Через 3 дні після бенкету придворний літописець подав велику доповідь, у якій беззаперечно доводив, нібито рід Урфіна походить від давніх королів, що колись правили усією чарівною країною. Із цього літописець зробив 2 важливих висновки. По-перше, Урфін зійшов на престол за законним правом як спадкоємець стародавніх володарів. По-друге, чарівниці Стелла та Веліна, не маючи на те ані прав, ані підстав, заволоділи землями Урфіна. І на цих нахабних загарбниць треба піти війною і позбавити їх володінь. Як нагороду за свою працю, літописець отримав срібний підсклянник, який поцупили в одного купця і який ще не потрапив до палацової скарбниці. Аби стежити за людьми і карати невдоволених, Урфін Джус вирішив створити поліцію. Солдати були для цього надто незграбними. Джус виготовив як спробу першого поліцейського, доручив роботу своїм підмайстрам, і невдовзі поліція наповнила місто й околиці. Поліцейські були тоншими і слабшими за солдатів, але довгі ноги робили їх надзвичайно спритними, а величезні вуха дозволяли підслуховувати будь-які розмови. У поспіху підмайстри чіпляли поліцейським розгалужені кореневища дерев замість рук, вкорочуючи відростки, які слугували пальцями, якщо вони були задовгими. У деяких поліцейських налічувалось по 7 і по 10 пальців на кожній руці. Та Урфін вважав, що від цього руки будуть тільки чіпкішими. Правитель озброїв поліцію рогатками, і завдяки тривалій практиці вона користувалась цією зброєю надзвичайно вправно. У начальника поліції були найдовші ноги, найбільші вуха, найбільше пальців на руках, ніж у будь-кого з його підлеглих. І на рівні з головним державним розпорядником він мав право в будь-якої миті входити до Урфіна Джуса з доповіддю. У підвалі палацу вдень і вночі невтомно працювали колишні солдати,
а нині є фрейтори – зелений і блакитний, які стали майстерними столярами. Вони витісували одного за одним безголових дуболомів і складали їх штабелями в кутку майстерні. Окремими кубками, як дерев'яні кулі, лежали голови. Для кожного взводу виготовлявся капрал із червоного дерева. Урфін Джус увечері зачинявся в особливій кімнаті і там вирізблював головам обличчя, а потім приробляв зелені, червоні, фіолетові скляні гудзики замість очей. Він прилаштовував голови до безголових тіл і посипав солдатів живлющим порошком. Оживлене поповнення дуболомної армії розфарбовували і після просушування направляли на задні подвір'я, де починалось його навчання під наглядом капралів і палісандрового генерала Лана Пірота. Дірку в голові генерала Урфін залатав і відполірував. Один за одним маршем виходили з воріт палацу взводи під командуванням капралів. Армія Урфіна Джуса чисельністю сягала 120 солдатів. У місті й на околицях постійно чатували дозори. Взводи солдатів було направлено до блакитної країни Жовунів і до фіолетової країни Моргунів, аби призначені там намісники могли тримати народ у покорі. Далі буде. Підписуйтесь на канал «Світ казок».